Згідно статистики, кількість фальшивих грошей в Україні безперервно зростає. Потрапити на підробку може кожен в магазині, на ринку, в транспорті і навіть у банку. Українські гривні вважають найбільш захищеною валютою, адже вони мають близько 20 елементів захисту. Проте і їх шахраї примудряються підробити. Як берегтися від несправжніх купюр та що робити, якщо фальшивки вже потрапили до вашого гаманця, дізнайтеся у сюжеті. Поглянути, як досліджують гроші за допомогою спеціальних детекторів, ми звернулися до Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Пані Леся показує цілі колекції фальшивих банкнот. Банкноти мають захист в ультрафіолетових інфрачервоних променях. Наприклад, на даному випадку видно банкнота, яка є підроблена, яка не має захисту і виготовлена на невідповідному папері. А це банкнота, яка має ультрафіолетовий захист, тобто бачимо, що барвник світиться різними кольорами і папір не світиться. Тут зображено захист банкноти в інфрачервоних променях. Якщо ви бачите, тут взагалі немає захисту, зображення нанесені простою фарбою, а це спеціальною фарбою, яка має захист в інфрачервоних променях. Такий захист найважче підробити, зараз майже він не підробляється. У звичайних громадян, аби визначити фальшивку, спецприладів немає, тому пропонуємо основні поради, на що потрібно звернути увагу, аби не потрапити на гачок. Отож, папір справжніх грошей має хрустіти, ще його називають дзвінким. Також має бути цупким і навіть еластичним, бо часто перебуває у людських руках. Особисто я визначаю купюри на дотик, адже гривні з лицевої сторони мають рельєфні зображення. Це частина портрету, одяг, цифри та букви. Хоча і їх, кажуть, підробляють для рельєфності, наносять клей чи інші засоби. Водяний знак має бути виконаний у світло-сірих тонах і повторювати портрет. Світлий елемент водяного знаку – це цифрове зображення номіналу. Звертайте увагу і на візерунки. Якщо скласти ось так банкноту, то в справжній візерунок співпадає. На банкнотах нового зразка з'явилися нові елементи захисту, наприклад, змінно-оптичний елемент «Спарк», що має кінематографічний ефект. При зміні кута нахилу банкноти колір також змінюється. Окрім цього, перевірити справжність купюри можна безкоштовно в банку. Якщо, наприклад, громадяни не можуть визначитися щодо справжності чи платіжності банкнот національної валюти, необхідно звернутися в будь-яку установу банку за результатами дослідження, яке проводиться безкоштовно. Клієнтам відшкодовується вартість грошових знаків національної валюти, визнаних за результатами дослідження справжніми та платіжними. В інтернет-мережі вінничани розповідають, як потрапляли на фальшиві гроші. Один раз давали 200 гривень фальшивих мені в магазині. Добре, що придивилася, то влетіло б мені в карман. Було на АЗС ОККО. Вернулся к девушке-кассиру, сказал, чтобы не баловалась больше. Она, как ни странно, молча опустив глазки, без возражений, забрала фальшивую купюру номиналом 50 гривен и обменяла на нормальную. Видимо, знала, что делала. Пошел в магазин, кассир сказала, что подделка. Пошел в другой, то даже не посмотрели. На работе посетители иногда пытаются впарить, что делать. Проверила сканером и вернула назад. На запитання, що робити з цими грішми, майже всі відповідають. Скидуй, хай хтось інший париться. Розміняти в тролейбусі. Злий тихенько з нормальними купюрами. Спихнути далі. Проте це категорично неправильно. Якщо ви зрозуміли, що це підробка, негайно повідомте в поліцію, адже за зберігання чи поширення несправжніх купюр світить мінімум від 3 до 7 років позбавлення волі. Про це говорить 199 стаття Кримінального кодексу України. Виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою використання при продажу товарів збуту або збут підроблених грошей. Люди радять скинути фальшивку на когось іншого, адже не хочуть втрачати своє. Бо ані в банках, ані в поліції несправжні гроші на справжні не міняють. В управлінні захисту економіки розповідають, фальшиві гроші збували навіть в одному з відділень банку у Вінниці. Начальник відділення з одного з комерційних банків збувала кошти, які перебувають в обігу Євросоюзі, 1000 євро. Також було отримано оперативну інформацію, що громадянин збуває по місті Вінниця фальшиві кошти, являється громадянином Молдови, проживає в місті Вінниця. Встановлено 18 фактів, де він збував грошові кошти.
Під час обшуку було вилучено обладнання та 27 тисяч гривень. Ще одна проблема українських грошей – це мічені купюри з ДНР та ЛНР. Це викрадені гроші з банків, які незаконно потрапили на територію України. Їх спеціально заплямовували фарбами по краях, щоб вони не потрапили в грошовий обіг. Проте, щоб не видно було плям, шахраї гривні обрізають. Тому звертайте увагу на розмір банкноти. Ці гроші є теж недійсними. Тож перевіряйте свої гроші, і при чому відразу за декількома елементами. А якщо вже попалися, відразу звертайтеся у поліцію, щоб по гарячих слідах знайти фальшивомонетників. Віта Омельчук, спеціально для власної інфо.